продовжуємо далі аналізувати найважливіші події, політичні та військові. Також Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант в нашій студії. Пане Ігорю, добрий вечір. Добрий вечір. Не засуджують операцію Збройних сил України на території Росії. Так звані дружні країни Російської Федерації не висловили підтримку Путіну у зв'язку із подіями в Курській області. Це повідомляє The Moscow Times. У російському опозиційному ЗМІ кажуть, що винятком стала лише Сирія, яка звинуватила і Україну, і Захід. Китай же спочатку відмовчувався, а потім у МЗС країни заявили, мовляв, пильно стежать за ситуацією, та їхня позиція щодо українського питання послідовна та чітка. Країни Організації договору про колективну безпеку також вирішили зайняти позицію спостерігача, а от Лукашенко закликав Київ та Москву до перемовин. Цікаво все складається. Я думаю, по порядку треба розкласти цей весь пазл. Ну, давайте не з останнього, з передостаннього. ОДКБ. Росія – лідер в цій організації. І чи правда це, що аби зберегти обличчя, таке улюблений вислів так з Кремля, аби зберегти обличчя, Росія, демонструючи свою уявну силу, не звертається напряму по цей запит. В них там теж є 5-та стаття, по-моєму, про оцю от підтримку з приводу того, що на Росію напали. Ну, це просто розуміння того, що якби вони навіть з таким запитом звернулися, вони б отримали зовсім не ту відповідь, на яку вони розраховували. Ну, давайте об'єктивно. Вірменія, Казахстан – однозначно ні. Причому Вірменія це, скоріш за все, зробила би не в дуже дипломатичній формі. По іншим деяким країнам, типу там Узбекистану і так далі, є також питання. Тобто, навіщо їм війна, яка там десь дуже далеко знаходиться. А Лукашенко достатньо оперативно розказав, що я тут тримаю західний фланг, але 1200 кілометрів нового фронту нам не треба. І взагалі, доки не чіпають союзну державу, тире Білорусь, то він взагалі не хоче ніякої участі в цій війні брати. Тому це Росія, знаєте, спроба тримати гарну міну при поганій грі. Тобто вони прекрасно розуміють, до чого би це призвело. Повірте, якби в них були найменша віра в те, щоб це спрацювало, і вони б якусь підтримку отримали, вони би це зробили. Тобто це б дозволило їм масштабувати взагалі війну, інтернаціоналізувати війну. Але оскільки вони прекрасно знають, що нічого не варто очікувати від цього, вони навіть таких заяв не робили. Хоча, до речі, я бачив в російських різних там пабліках заклики. Що відбувається, де ОДКБ, на нас напали, допоможіть, хулігани зріння лишають, да, там і багато інших речей. Але ну, це ж мертвий союз такий, да, мертвий блок, по суті. І доки Росія його там на собі десь тягнула, він щось там робив. Оскільки зараз у Росії немає сил себе тягнути дуже так ефективно, то зрозуміло, що і блок він ніяк на це реагувати не буде. А що Путін може сказати? Тобто це є певним ляпасом те, що країни не підтримали? І тепер що? Тобто, по суті, якби була відповідь і була підтримка, Росія би що, отримала більше зброї для того, щоб захистити Курську область? Або просто певні дипломатичні гасла, так, ми з вами до кінця і так далі? Чи що тепер вони втрачають? Ну, вони, я думаю, не тільки би хотіли отримати дипломатичні гасла. Їх насправді цікавить і навіть, можливо, і не стільки зброя, тому що, до речі, з приводу там поставок зброї тут є питання. Ми ж знаємо, що в перші дні операції, яка в Курській області відбувається, з Білорусі перекидали пару ешелонів з технікою, ну, без солдатів, але з технікою, тому що росіяни просто техніку просять, вони поки з людьми там, ну, хоча вже є проблеми, але не настільки масштабні, як, наприклад, там з технікою. Могли б попросити і від тих країн, ну, не треба нам там солдатів, дайте нам техніку, хоча вони, звичайно, не відмовилися від солдатів. І ми ж знаємо всі ці історії, що громадяни цих країн, які входять в ОДКБ, їх дуже активно Росія вербує, ну, там видаємо російські паспорти, якби намагається загнати в російську армію. Тому по факту вони могли б отримати достатньо серйозну підтримку і дипломатичну, і інформаційну, і власне там суто військово-технічну. Але оскільки ну мабуть їм передали відразу швиденько в перший день цієї операції, мабуть, якимись каналами, що не розраховуйте, і отак складається ситуація, що ми цього робити не будемо. Ну вони зробили вигляд, що нічого екстраординарного не відбувається, їм взагалі ОДКБ не потрібно. Ну тому що ситуація не настільки, як вони намагаються показати, не настільки критична. У них взагалі зараз ставлення до неї, типу, як до стихійного лиха. Ну, в ЗМІ вони намагаються це зробити. Ну, так. Хоча, якось пройде. Да, якось, типу, пройде. Але, ну, я ще раз повторюся, що якби в них, бодай, було найменше переконання, що це б спрацювало, потім би в перший день записав би звернення, потім би там тиснув руки там, нам, цим лідерам цих країн і казав дякую за допомогу. Бачите, і ще б це використав, знаєте, як шпинок в бік НАТО, що от ми справжній блок, у нас, типу, а-ля 5-та стаття дійсно діє. Але, ну, вона була мертва від початку, а те, що мертва, ну, воно ж померте другий раз.
в принципі, не може. Як вам, в принципі, реакція Китаю, який назвав це, не назвав, а засудили розширення географії війни. Не війни, конфлікту чи щось? Ну, українська криза, вони що там називають. Географія криза. Конфлікт, так, це ескалація. Це вони ще думають? Дивіться, Китай зробив рівно те, що від нього слід було очікувати. Він спочатку пару днів взагалі нічого не коментував. На восьмий день, до речі, вони тільки зробили заяву. Заява – це просто те, що вони говорили раніше, вони її повторили. Тобто тут нічого принципово не змінилося. Але от, ну, наскільки мені відомо, так якщо можна подивитися по деяким ЗМІ, по деякій інформації, яка в ЗМІ з'являлася, в Росії таку дуже відсторонену позицію Китаю сприйняли з великою образою. Ледь не як удар в спину. Тому що там же прозвучала фраза, що не допустити розширення конфлікту, ну він, типу, вже допущено. Терміново припинити активні бойові дії і, значить, почати якісь там перемовини. Але ж тоді виходить за логікою почати з врахуванням, як любить казати Путін, ситуації на землі. Тільки вона трохи помінялася. І тисячу там чим-то квадратних кілометрів не під контролем Російської Федерації на території Російської Федерації. Тому, знаєте, це від Китаю ще виглядало як тролінг. Тобто вони зробили стандартну заяву, але для росіян вона зараз менш сприятлива, наприклад, ніж для нас. Ну, ми вже звикли, що вони такі заяви роблять, і вони поки не хочуть якось активно в це включатися. А от росіяни очікували, думаю, трохи іншого. Однозначного засудження київського режиму, да, і багато інших речей. До речі, та ж Захарова і інші там неадеквати, які в них є, вони на перший-другий день офіційно робили, ну як, це була не офіційна заява МЗС, а це було сказано журналістам, тобто це як офіційна позиція, що хай Київ тепер пояснить країнам глобального півдня, що, з якими він говорив про якесь там перемир'я, що він насправді ніякого перемир'я не хоче, а взагалі переносить війну на територію Російської Федерації. Так от виявляється, що нічого і пояснювати не треба. Тому що вони сподівалися, що той же Китай, можливо, деякі інші країни якось там викличуть нашого посла, скажуть, а що ж це таке? Ви ж кажете про мир, а тут відбуваються такі речі. А вони подивилися, що король та голий, Путін в сенсі, да, і зробили абсолютно таку нейтральну заяву, бо вони, на відміну, мабуть, від Росії, бачать, що стратегічна та ініціатива на боці України, ситуація тут помінялася. Далі стратегічна невизначеність для Російської Федерації. Це може тривати довго. І тому для них найкраще просто загальні фрази сказати і спостерігати далі. Це коли було порівняння, коли затонув Курськ, що Путін відреагував, навіть не перервав свою відпустку і не приїхав, щоб пояснити, катався на водних лижах і через там тиждень вийшов пояснити, що сталося. Так само і тут всі порівнювали, що ось Курська область немає відповіді, просто тихе мовчання. Щось там відбувається далеко від Москви, а це означає, що фактично неважливе для Росії. Тобто можна сказати, що Путін, пробачте, заб'є на цю територію і просто буде це сприймати, наче це так треба, нічого страшного. Ну, він зараз буде це, принаймні, демонстративно, інформаційно, ну, по максимуму ігнорувати. Повністю так не вийде, тому що тут же ж російська пропаганда і російська взагалі, ну, ця інформаційна система, яку вони побудували, вона ж дала в штангу просто в перший-другий день. Вони витягнули кількох, ну, там, людей, які, типу, виїжджали з цих регіонів, брали в них різні інтерв'ю, запускали туди кореспондентів. Чому? Тому що вони думали, що це прикордонний рейд. І зараз пройде там день-два, і вони запишуть красиві відосики про, скільки там, 100-500 тисяч знищених українців, підбиті там мільйони танків і так далі. І тобто вони це вивели в інформаційний простір, про це почали говорити. Я, чесно кажучи, ледь не здивувався на грані легкого шоку, ну, шоку тільки не в негативному плані, да? Коли побачив, що вони реально ці речі запустили в ефіри своїх каналів, тому що це для них взагалі не характерно. Вони, як правило, такі речі ігнорують, і тільки потім, коли приходить рознарядка, вже якось дозовано видають. Тут, мабуть, не зорієнтували, не було ніякої рознарядки, вони подумали, о, класна типу історія, зараз розкажемо про якісь великі звитяги, а тепер як ти її загониш назад? І вони тепер змушені сидіти, обговорювати, робити заяви, що прийдеться пожертвувати на якийсь час територіями, да, жалко бабушек і дідушек, ну, судячи з того, як вони спілкуються з нашими військовими, у них все окей. Ніхто не ображає, їжа є, вода є, магазини повні, вони там зайшли, все забрали, да, з них. Не українські військові, да, як це робили російські військові. Наші військові з ними там діляться, тому вони змушені про це зараз говорити, бо вже як під килим не засунеш. Вони кажуть, Путін... так магазини були відкриті, ми зайшли, взяли. Да. А Путін, дивіться, Путін зробив пару заяв. Він наступний раз, мабуть, з якимось великим зверненням з'явиться тільки тоді, коли або йому там намалюють якийсь успіх,
Хоча я, чесно кажучи, і не бачу зараз, поки з чого там його можна намалювати. Ну або вони вдадуться до якоїсь там, я не знаю, дуже серйозної провокації, наприклад, чи якщо щось такого, от що вони розганяли там вчора, наприклад, да, дуже активно, і він тоді буде виходити, якісь заяви робити. А зараз йому нема що говорити. Ми ж бачили його вираз обличчя і взагалі його внутрішнє ну, відчуття, коли він зібрав от всіх там людей за це відповідальних. І він думав, зараз швиденько розберемося, коли йому сказали там 28 населених пунктів, вже не на, хоча тоді вже 44 було. А воно ж типу, з кожним днем тільки зростає, тому виходить, що йому нема особливо що коментувати. Тому про Путіна не згадують російські ЗМІ, в них спустили вже нарешті темніки. Путін по відношенню до цієї ситуації, його там немає. Це сфера відповідальності Збройних сил, Герасимова, ну і там якоїсь місцевої регіональної влади. Хоча це дуже смішно звучить, враховуючи, що вся в них місцева регіональна влада просто тупо призначається з центру. Це ж не наша децентралізація, це там все дуже чітко, чітка вертикаль, і тому от вони якби за це відповідають. А він поки нічого не коментує, він взагалі контролює загальну ситуацію. Путін занепокоєний через операцію Збройних сил України у Курській області, але Сполучені Штати не бачать збільшення ядерної риторики Кремля. Про це, зокрема, заявив радник Білого Дому з комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі під час розмови з журналістами. Далі цитата. Якщо він переміщує туди війська, то він певною мірою стурбований тим, що відбувається. Я не знаю, кваліфікується це як розпад чи ні, але він безумовно реагує на те, що відбувається в Курській області. Але ми не бачили і не чули жодної ескалаційної риторики, особливо щодо ядерної зброї в останні дні. Джон Кірбі, радник Білого Дому з комунікації у сфері нацбезпеки. Ігорю, а на вашу думку, це Кірбі дивується, чи Кірбі просто констатація факту? А одне не виключає інше. Розумієте, тут же ж, що показала операція просто Збройних сил, в легкому шоці і неврозумінні перебували певний час і наші західні партнери. Тому що, от знаєте, Росія вміє створювати певні міфи. І вони останні півроку, це, до речі, один з наслідків дуже негативних буде для Путіна, вже є навіть зараз, він же створював певний міф, що Росія все одно доведе це до завершення на своїх умовах. Що зараз вона, якби, навпаки, посилює, в неї все типу все добре, окей, і так далі. Ну по факту воно вийшло зовсім по-іншому. І я так розумію, що не тільки китайці все сильно повірили, а тепер вони переоцінюють деякою мірою всі обіцянки розмови Путіна. Але десь, мабуть, якісь такі речі до сих пір, ну це дивно, на третій рік широкомасштабної війни існували і на заході. Що ну він якось може відреагувати. Значить, вони ж зараз просто ще не накопичили всі сили. А тут виявляється, що сил не настільки та й багато. Єдине, що залишається, це знову розкручувати якісь тези про ядерну зброю, ядерні якісь там удари і так далі. Хоча, знов-таки, бачите, в них було там день загострення, зараз трошки спокійніше, з понеділка, може, знову буде загострення. Тому тут треба бути готовими до того, що вони такі речі регулярно будуть вкидувати в інформаційний простір. Тут же тут є пряма взаємозалежність, ви ж її найкраще за всіх відслідковуєте, да, як журналіст. Як тільки в них щось дуже погане, в них відразу з'являється ядерна зброя. Тобто вони відразу там пару днів про це говорять, потім трошки про це забувають. Ну, до наступного часу, коли все буде погано. Пожежа на Запорізькій атомній станції. Ну, слухайте, це взагалі, я не знаю, це, мабуть, повинно війти в підручники, от тільки в підручники, я не знаю, з чого, з дурості. От знову ж після ну, подій тобто, за кілька да, днів. От критична якась ситуація, значить ми витягнемо ці покришки туди нагору, запалимо і будемо розказувати, що це дрон прилетів. І прям так прилетів, красиво, фотогенічно, що все сфотографували. Ну, це вони вміють робити, і, на жаль, ну, ми вміємо фільтрувати, а от до Заходу іноді, до деяких західних країн все доходить трошки довше. Трошки довше. Вони от цей блеф не завжди розуміють, як одна представниця Білого Дому сказала, що ми наразі не бачимо, що Путін може якось на це відповісти, але це не означає, що він не може не відповісти в майбутньому. Ну, слухайте, ну це ми можемо про будь-що так сказати. Те, що ми робимо це зараз, не означає, що ми це не зробимо в майбутньому або навпаки. Тому тут 50 на 50. Може бути, а може не бути. Да? І до цього треба спокійніше ставитися, а дивитися на реальну ситуацію. Реальна ситуація така, що на Росії до сьогоднішнього дня вони не розуміють, чим все це закінчиться, яка взагалі мета, що там ще приготували українці для них. І вони перебувають, я думаю, в такому дуже знервованому стані. Ну, чим довше вони в ньому будуть, тим краще буде для нас.
Ну, але ми можемо сказати, що це певне відволікання уваги Путіна від, можливо, ще певних наступів на іншій лінії фронту, про те, що тепер перемовини, пробачте, також можуть бути під питанням, що ми, скоріше, вже стаємо на те, що ці перемовини можуть бути виключно на умовах України, оскільки це Росія вчинила агресію, що питання обміну полонених може відкриватися, обговорюватися інакше, про саміт миру. Друге, який буде проходити, також, що, можливо, буде Росія, і вже ми будемо говорити на умовах України. Тобто, насправді, ці події в Курській області, вони можуть змінити абсолютно політичну стратегію далі наших держав. Ну, знаєте, от... Не стратегію, вірніше, а розвиток подій, скажімо так. Про Путіна колись, ще там на початку його цієї так званої політичної кар'єри, ну і потім вже з плином часу, казали, що з ним дуже складно, ну це якісь світові лідери говорили, бо ви, типу, з ним сідаєте грати в шахи, а він починає з вами грати в Чапаєва. Да, от ви граєте в шахи, а він Чапаєва. А Україна показала, що ну, ми можемо дошку отак зробити, а можемо отак зробити, да, або ще щось інше. І він тепер не знає, як на це просто реагувати. Зрозуміло, що ці обставини, вони ну, кардинально міняють дуже багато речей, які ви перерахували. Ніхто абсолютно не відкидає ідеї з перемовинами. Україна від цього не відмовляється. Умови просто трошки змінилися. Ніхто не каже, що ми не можемо продовжувати там обміни. Умови просто змінилися. Путін раніше казав, що в нас більше українців, ніж у них. Ми знаємо, як вони цих українців, на жаль, набрали. Там величезна кількість цивільних, яких вони хапали на тимчасово окупованих територій. Казали, що вони співробітники СБУ, там нашого там ГУРу, да, і так далі. І якби їх записували всі списки. Ми готові всіх повертати, ми ж не робимо різниці. Але зараз та обмінний фонд, їхніми словами, ну він, м'яко кажучи, змінився. І змінився дуже не на користь Путіна. Вони, я думаю, все ж таки, на жаль, потягнуть зараз трохи з цими обмінами. Але це для Путіна створило нову дилему. Там же ж багато строковиків. І, в принципі, на це прийдеться реагувати. Це не контрактники, які пішли за 2 мільйони вбивати. Це тих, ну, там, 18-19-річні, 20-річні хлопці, які мобілізували, і навіть не мобілізували, взяли на строкову службу і сказали, що ви будете тільки десь на території Росії, і взагалі в війні брати участь не будете. І тепер ситуація помінялася. Тобто треба щось з цими людьми робити. Тому жодні обставини про перемовини і так далі, вони не зникли з порядку денного, просто змінилися умови. І зрозуміло, що Україна станом на сьогодні, вона більше з позиції сили може ці вимоги вимагати. От знов таки, Китаю що розказував Путін і Сін Цзіньпіню? Я до листопада місяця створю таку ситуацію, що ми сядемо за стіл перемовин, вони будуть на моїх умовах, а ви якби приєднуєтеся, будьте гарантом, там, третьою стороною. Ну, зараз таким же чином може сказати Україна. Ми готові сідати, ну, не ще в листопаді. Ми можемо зараз сісти, да? У нас завжди пропозиція була на столі, тільки в нас зараз додатковий фактор є, ми цей фактор можемо використовувати. Зараз користається російська пропаганда, ми про це трошки вже торкнулися, ситуація в Курській області, і вигадують новий такий фейк. Влада США нібито хоче замінити президента України Зеленського через операцію в Курській області. Черговий фейк російською пропагандою розвінчали вже в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки «Справді». Там звернули увагу, що Кремль активно просуває заяву екс-аналіт Тика ЦРУ Ларі Джонсона та екс-інспектора ООН Скотта Рітера та інших. Правда в тому, що ці особи не мають жодного відношення до політичних кіл або спецслужб та руками працюють на російську пропаганду, яка використовує їх колишні регалії. І про це, зокрема, і зазначає ця організація «Справді». Так от, це ж, типу, травнева історія, коли там про легітимність щось хтось комусь говорив. А тепер от у нас тут так погано. Це значить, всі незадоволені, і Володимир Зеленський знову десь попадає під роздачу російської пропаганди, вибачаюся. Ну, тепер його будуть хто там, американці міняти, потім значить, будуть британці, потім англосакси, потім ще когось там придумають. Ну, я, в принципі, знаю тільки єдиного суб'єкта, який може поміняти або не поміняти Володимира Зеленського, це український народ на виборах. Да? От коли в нас закінчиться правовий режим воєнного стану, будуть оголошені вибори, буде прийнято рішення, хто там буде балотуватися, як, да? І ми всі підемо і приймемо для себе рішення, хто в нас буде наступним президентом. Все. Тут, знаєте, що просто дивує? Оці ж консерви, яких ви перерахували, ну це ж дійсно люди, які десятиліттями працюють на російську пропаганду. Декого з них, до речі, зараз обшуки в Сполучених Штатах, де майно де в них там залишилося, тобто ну їх навіть спецслужби США розуміють, що ці люди займаються антидержавною діяльністю.
бо вони в Росії сидять, отримують гроші там від Росії і так далі. Але вони все одно з впертістю цих людей використовують. Ну, нових ніяких немає, вони все одно вкидають, ну, вони, мабуть, вважають, що там кількість, вона повинна рано чи пізно перейти в якість. І вони якимось чином повинні переконати весь світ, що дійсно якісь там питання до легітимності Зеленського там чи ще якісь речі. Ну, це смішно виглядає, але вони будуть продовжувати це робити надалі. Ну, у нас, що радує, дуже швидка реакція, з одного боку офіційна, вона повинна бути, тобто ігнорувати такі речі не можна. З іншого боку, якщо подивитися навіть на різні там джерела, які є в Україні, куди цю інформацію вкидають, ну, там ключова емодзі, це як елемент реакції громадян на це, ну, це якийсь там смайлик там зі сльозами від сміху чи щось подібне, тому що всі прекрасно розуміють, звідки ростуть ноги і на що вони сподіваються, ну це таке, знаєте, риторичне питання насправді. Але вони будуть щось нове придумувати. Я багато інших версій бачив, кого вони там хочуть зробити президентом і так далі. Але це такі, знаєте, фантазії людей, які там сидять, отримують за це гроші, їм треба якось показувати результати своєї діяльності. От вони там ці фейки плодять і потім, мабуть, звітують. Там ми запустили там три хвилі інформаційної спецоперації, а воно просто не працює. Потім всю цю хвилю на нуль множить одне відео, яке зняли там в Суджі, наприклад, де місцеві мешканці кажуть, все, що вони думають про Путіна, і взагалі як вони спілкуються з військовослужбовцями Збройних сил України. До речі, також цікаво, що інформації від нашого центру протидії дезінформації було про те, що зараз росіяни активно для того, щоб прикрити свою агентуру в країнах Європи, вони використовують штучний інтелект і таким чином поширюють фейки. Важко зрозуміти, хто надсилає ці повідомлення, тому що це там якісь абсолютно анонімні, невідомі щит там або певні ті генеруючі програми, які можуть зробити нове відео, нові фото. Фотки з будь-якої області, придумати будь-яку історію. І таким чином агентів не видно, є просто якесь повідомлення, яке важко перекривати. Це така нова методика, ну, нова відносно для російської пропаганди. Чи які ще можуть бути ідеї? Це новий... Пане Ігорю, перепрошую, буквально зараз повернемося. Повітряну тривогу оголошено в Кіровоградській області, і там є вже повідомлення повітряних сил, Збройних сил України, що відпрацьовують наші оборонці по ворожому безпілотному. Тому залишайтеся, будь ласка, в укриттях до повного скасування повітряної тривоги. Все. Пропаганда. Дивіться, це новий інструмент. Тобто, ну, взагалі штучний інтелект зараз це виклик для багатьох сфер. І сфера політики, сфера з війною пов'язана, це ключова сфера. Росіяни просто хапають цей інструмент і намагаються його по максимуму використати. Але дивіться, тут же ж точно така ж історія, як і з попередніми їхніми вкидами. Ми щонайбільше згенеруємо і, можливо, десь щось якось вистрелить. Іноді, на жаль, іноді якась невелика там кількість людей – це дійсно ведеться. Дійсно ведеться. Особливо, знаєте, це спрямовано в тому числі, в нас, знаєте, така трошки парадоксальна ситуація, наприклад, на людей похилого віку. З одного боку, вони активні користувачі різних соціальних мереж. Тобто, і це непогано. І це непогано. З іншого боку, вони не завжди можуть зрозуміти, що, наприклад, там людина, не знаю, дуже схожа на нашого президента, який там виглядає як наш президент, або хтось інший, да, говорить якісь речі, які в них не вкладаються в голові. І в них якісь там зернятко сумнівів, хай там на хвилинку, або там на дві, ну, воно може посіятися. Це ще ж спроба, знаєте, емоційно розбухати, розхитати, посіяти якусь зневіру, або навпаки, завалити цими фейками для того, щоб людина просто заблокувала всі ці меседжі, взагалі не шукала там цю інформацію. І, якби, знаєте, перетворилася на людину, яка не цікавиться цими речами. Що ми, до речі, часто чуємо від росіян. Я політика не інтересуюсь. Да? Ну, це дуже зручна позиція, коли ти там один телеканал дивишся, то тобі там вкладають якусь правильну інформацію. У нас ситуація інша, тому от вони намагаються таким чином це дезбалансувати. І такий же розрахунок в них на Європу і взагалі на світ. Тобто вони ж це не тільки в Україні роблять. От згадаємо, як вони розповсюджували різні там фотографії, діпфейк також, да, там, з знаменитостями, з якимись цитатами проти України. Хоча там переважно були люди, які були в Україні, які приїжджали в Україну під час війни, максимально нас підтримували, підтримують, збирають гроші і допомагають. Але от вони такі вкид зробили. Якщо там в них навіть тисяча якихось людей це повірить, там, ну, хоча б на якийсь час, вони будуть вважати це певним успіхом. Тому, на жаль, вони тільки темпи ці будуть нарощувати, бо не виходить нічого на полі бою, не виходить в глобальній політиці, ну, залишається тільки сіяти зневіру і максимально ці фейки поширювати.
Ще от цікаве висловлення від екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Він дав інтерв'ю для Daily Mail. Ну, теж цікавий вибір, зараз не про це, але популярне видання у Великій Британії, де розказав, що Путін не міг навіть уявити, що українські танки увійдуть на територію Російської Федерації, і за тиждень Київ захопить більше території, ніж Москва за рік. Там ще є у Джонсона дуже багато цікавих таких посилів. Наприклад, він говорить про те, що ось, будь ласка, настав час, от все, що наобіцяли Україні, дати і просто негайно, і ця війна просто завершиться. Як вам? Ну, дивіться, я насправді от подібні звернення вважаю надзвичайно ефективними. Ну, це авторська колонка, судячи з усього. Хоча, можливо, він пообіцяв там, що він напише окремий матеріал, це як анонс матеріалу, певно, був. Але слухайте, ну вона вірусна. Тобто це почули вже мільйони, десятки мільйонів людей. Причому це звернено в першу чергу на західну аудиторію. Це те, що для нас дуже важливо. Ми та і так знаємо все, що він каже, його підтримуємо і поважаємо. Але це звернення на західну аудиторію. Він через свій такий неоднозначний певною мірою імідж, але тим не менше є дуже якісним і фаховим журналістом. Його читають. І тому він просто звертається таким чином до громадян, а через громадян і до урядів, що зробіть останній крок. Останній. Тобто він же не просить чогось екстраординарного. Він же не каже, дайте Україні 5 підводних атомних човнів. Ну, ми були б не проти, але, на жаль, ну так не працює. Да? Дайте просто дозвіл там бити зброєю і дайте там ту зброю, яку ви давали, ну тільки там збільшить швидкість, там кількість там і так далі. І от коли він напише цю ще колонку, я думаю, що її багато будуть обговорювати, і це також буде певний елемент, в тому числі впливу на формування от західної позиції. Ну, дивіться, він як колишній прем'єр Британії, а в нас зараз актуальне питання ті ж Storm Shadow, да? Британія каже, що ми начебто не проти, але нам треба порадитися зі Сполученими Штатами. В Штатах бюрократія. Тобто це тягнеться. Джонсон таким чином деякою мірою навіть пришвидшує, тому що їм та принесуть колишній прем'єр-міністр, ну, аналітику ж підготує, да, зробив заяву, знов закликав, там мільйони переглядів, давайте думати, тому що ну, от населення так реагує. Так демократія працює. Будь-які Дякуємо. Заяви такого роду, це так. Точно добре для України. Ми сподіваємося, що буде і зброя, і дозвіл, і все те, що допоможе перемогти якомога швидше. Ігорю, спасибі вам. Ігор Ітерович, політолог і політичний консультант, був в нашій студії Національного марафону «Єдині новини».